ім'я Іуда вже багато століть є символом зрадництва. Але це не дає підстав для узагальнення моральних якостей усіх носіїв цього імені. Бо християнська історія зберегла відомості ще про одну людину, яка була повною протилежністю Іскаріоту. Апостол Іуда – одна із найсуперечливих постатей в біблійній історії. Про ідентифікацію його особистості суперечки виникають і в наші часи. Проте більшість істориків схиляються до висновку, що він є одним з синів святого Іосифа Обручника від першого шлюбу. Коріння святого Іуди походять від племенів Давида та Соломона. Місцем його народження вважають відоме нам місто Назарет. Його матір'ю є Соломія, донька Огія, який був братом святого Захарії. Але дехто вважає, що апостол Іуда і брат Ісуса – це різні люди. На користь цієї версії можна сказати те, що після зради Іскаріота і розп'яття Христа ім'я Іуда взагалі не хотіли використовувати як дискредитоване. Тому в деяких джерелах апостола Іуду називають різними іменами. Наприклад, євангеліст Марк пише про Фаддея, а Матфій згадує про Левія, названого Фадеєм. А євангеліст Лука все-таки пише про Іуду, але називає його не просто Іудою, а Іудою Іаковим. Предання Святої Православної Церкви згадує про апостола Іуду саме як про брата Господнього, у зв'язку з чим дає нам одну повчальну історію. Якось Іосиф Обручник після повернення з Єгипту вирішив поділити свою землю між нащадками. Але він включив до цього списку не тільки синів від першого шлюбу, але й сина Пречистої Діви Марії. Проти такого рішення виступили майже всі сини Іосифа разом з Іудою. Мав пройти певний час, щоб вони усвідомили, з ким вони не захотіли ділити землю. Господь простив апостола Іуду, але й той до кінця своїх днів вважав себе недостойним називатися братом Ісуса. Після Вознесіння Христа і сходження Святого Духа на апостолів, Іуда разом з іншими учнями Христа вирушає з проповіддю Євангелія по світу. Його життєвий шлях пройшов через Аравію, Месопотамію, Сирію. Також є свідчення про його перебування в Персії, де він і написав своє соборне послання. Але активна діяльність апостола Іуди не всім була до вподоби. Він почав дратувати язичницьких жерців, які побачили в ньому свого конкурента. Вони схопили апостола Іуду і після тяжких мук повісили його, пронизавши святе тіло апостола стрілами. Місцем поховання апостола Іуди вважають могилу на території монастиря святого Фадея в Вірменії. Частка мощей святого апостола Іуди також знаходиться в соборі святого Петра у Ватикані. День пам'яті апостола Іуди сьогодні, 2 липня. До Іуди Фадея звертаються по допомогу у важких життєвих ситуаціях.